Добрий вечір. Це тема дня. Спочатку оперативна інформація станом на 10 годину 22 квітня в Миколаївській області зареєстровано 99 підтверджених випадків COVID-19. Серед них 23 медичні працівники. Про це повідомляє Миколаївський обласний штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Виявлено за добу 16 підтверджених випадків. Всі люди продовжують лікування. З 99 підтверджених випадків за місцем проживання. Місто Миколаїв – 9 людей, місто Южноукраїнськ – 1, місто Первомайськ – 5, Арбузинський район – 5, місто Вознесенськ та Вознесенський район – 34, Доманівський район – 43, Казанківський район – 1, Брадівський район – 1 людина. Тепер до сьогоднішньої теми. В умовах карантину регіональний центр із надання безоплатної вторинної правової допомоги у Миколаївській області працює в дистанційному режимі. Як саме це відбувається, з якими питаннями звертаються до фахівців центру громадяни під час карантину, дізнаємось у наших сьогоднішніх гостей в студії. Заступник директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Миколаївській області Євген Мороховець та адвокатка Людмила Долгова. А тема нашого ефіру – правова допомога онлайн. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Доброго вечора. А я нагадую глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76-92-33. І спочатку я пропоную переглянути відеоматеріал, як працюють центри правової допомоги. Будь ласка. Враховуючи встановлені урядом обмеження на період карантину, зокрема у пересуванні та спілкуванні з оточуючими, система надання безоплатної правової допомоги посилила роботу своїх дистанційних сервісів. Фахівці системи надання безоплатної правової допомоги із застосуванням інформаційних технологій надають правову допомогу, уникаючи прямих контактів з клієнтами через онлайн-консультування, відеозв'язок, телефонний зв'язок тощо. Тож, якими дистанційними інструментами ви можете скористатися для отримання правових послуг від системи надання безоплатної правової допомоги? По-перше, отримати правову консультацію телефоном за безкоштовним номером 0800 213 103. По-друге, скористатися правничою Вікіпедією Wikilegal Aid. Також є можливість поставити запитання в месенджері офіційної Facebook-сторінки або написати на електронну пошту найближчого місцевого центру. Електронні адреси центрів можна знайти на офіційному сайті системи. Крім цього, ви можете ознайомитись з актуальними порадами та правовими консультаціями на телеграм-каналі «Безоплатна правова допомога». Це тема дня. Ми працюємо в прямому ефірі. Тема нашого ефіру – правова допомога онлайн. Євгеній, будь ласка, як сьогодні можна отримати правову консультацію онлайн? Дякую за запитання. Враховуючи обмеження, які встановлені на законодавчому рівні сьогодні в Україні в зв'язку з поширенням небезпечної хвороби, система, звісно, не залишилася осторонь і враховує вказані рекомендації. Однак це не означає, що не можна на сьогоднішній день отримати правову інформацію, правову консультацію, і є різні шляхи, які зараз було в цьому ролику презентовано абсолютно вірно і чітко. В першу чергу це телефон єдиного контакт-центру системи безоплатної правової допомоги 0800 213 103. Він працює цілодобово і безкоштовно в межах всієї території України. Так само ми говоримо про можливості звернутися електронними засобами. Це електронна пошта, яку можна дізнатися на офіційному веб-сайті системи безоплатної правової допомоги. І також це різноманітні месенджери. Це і Facebook-сторінка системи безоплатної правової допомоги координаційного та регіонального центру. Це і месенджери у соцмережах Viber, Telegram. Крім того, також було згадано в цьому ролику про правничу Вікіпедію Wikilegal Aid. Це дійсно корисний інструмент, це платформа правових консультацій, яка діє за принципом всім відомої Вікіпедії. На сьогоднішній день там знаходиться близько 1800 консультацій в різних галузях права, де вичерпно, доступно і просто окреслено основні моменти тих чи інших правових питань. Зокрема, цілий розділ там присвячений зараз
питанням щодо поширення коронавірусу і різноманітним правовим проблемам, які виникають у зв'язку з цим. Вже бачимо користь від роботи цієї платформи, оскільки лише в першому кварталі минулого року нею скористалися 150 тисяч разів. Були такі перегляди цієї платформи. Вже в цьому році їх понад 800 тисяч за перший квартал. Звичайно, зважаємо на те, що в зв'язку з введенням цих обмежень люди більше користуються онлайн-засобами і більше користуються саме інформацією, яка розміщена на електронних платформах. А скажіть, будь ласка, які питання серед клієнтів є найпоширенішими? Якщо говорити про ті питання, які надходять от саме в останній період, то це традиційно сімейні питання, в той же час, як значно підвищили свою актуальність питання трудового права. Це безпосередньо відносини працівника і роботодавця, відпустка, заробітна плата, так званий режим дистанційної роботи, який зараз часто використовується в організаціях. В зв'язку з цим, от саме ці питання зараз перебувають у топі звернень. Людмила, будь ласка, в мене питання до вас. Які особливості дистанційної надомної роботи в умовах карантину визначено законодавством? Так, дійсно, на теперішній час багато організацій переходять на дистанційний режим роботи. І чинним законодавством все ж таки нарешті було врегульоване питання дистанційної віддаленої роботи. Так, законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів, спрямованих на забезпечення додаткових соціальних та економічних гарантій в зв'язку з поширенням коронавірусної хвороби від 30 березня 2020 року, це закон 540, було внесено зміни до Кодексу законів про працю. Так, багато змін стосується саме дистанційної роботи. На що слід звернути увагу? Це, по-перше, він регламентує гнучкі форми організації праці та дистанційну роботу, які в період карантину дійсно сприяють оптимізації процесу праці та дійсно допомагають належному поєднанню працівниками сімейних та дійсно трудових обов'язків. А що стосується роботодавців, то він може доручити працівникові, в тому числі державному службовцю або органу місцевого службовцю органу місцевого самоврядування, виконувати протягом певного періоду часу дистанційну роботу в себе вдома, або може так і не надати таку можливість. Тому це саме на теперішній момент це право роботодавця вирішити це питання. Що стосується наведеної норми, то на даний момент в будь-якому випадку вимагаєте офіційного документу, який дійсно може підтвердити, що ви перейшли на режим дистанційного режиму роботи. Це наказ про запровадження такого режиму дистанційної роботи. Також слід звернути увагу, що ми маємо багато роз'яснень щодо цього питання і від інспекції Державної служби України з питань праці. Так, наразі нововведенням є і те, що неявка працівників на роботу у період карантину, встановлення якого не залежить від сторін трудового договору, спричинена проведенням обмежувальних заходів. Наприклад, ви не можете певний тривалий час добратися до місця роботи. Це є проблема. Сьогодні дійсно це проблема. Це не є підставою для звільнення, тому що особа не може, на деяких, скажімо так, роботах навіть і пропуски не всім особам видаються для того, щоб вони могли через ці перепустки добратися до місця роботи і заходити в громадський транспорт. Якщо таке відбулося, то все ж таки вас звільнили, і підстава була те, що ви не маєте можливості не приходити на робоче місце, то ви можете звернутися до суду щодо, скажімо так, оскарження цих дій щодо звільнення вас з місця роботи. Також особисто я вважаю, що впровадження дистанційного режиму роботи, воно дійсно сприяє належній організації роботи в період карантину і збереженню кадрового потенціалу, тому що є багато людей літнього віку, які наражають себе на небезпеку в першу чергу. Є багато людей, які мають маленьких дітей, і також вони повинні, скажімо так, зберегти своє здоров'я. Тому я вважаю все ж таки, що це дійсно крок від держави для нас добрий. А відносно закону 540, то він визначає поняття «дистанційна робота». Це форма організації праці, коли робота виконується працівником за місцем його проживання чи в іншому місці, яке
ну, було, скажімо так, за його вибором визначено. У тому числі за допомогою інформаційно-комунікаційних засобів, технологій, але поза приміщенням роботодавця. Так, слід зазначити, що виконання дистанційної надомної роботи не тягне за собою будь-яких обмежень обсягу трудових прав працівника. При цьому, якщо працівник і роботодавець письмово не домовилися про інше, дистанційна надомна робота передбачає оплату праці в повному обсязі відповідно до тієї ставки, зазначеної діючим трудовим договором. Без обмежень. Без обмежень, так. Статтею 24 Кодексу законів про працю передбачено укладення також письмової форми договору про дистанційну надомну роботу. Але є виключення, і воно в даному випадку відбувається, це якщо такий режим роботи запроваджений у період загрози поширення епідемії, пандемії та або на час загрози військових дій, техногенного та природного характеру. В даному випадку достатньо надати наказ, розпорядження керівника про таке. Також, згідно з законодавством, працівник може самостійно обирати місце для виконання роботи, однак при запровадженні дистанційної роботи сторони трудового договору мають самостійно домовитися про таке. Це, по-перше, система оплати праці почасова чи відрядна, а також це строки виконання робіт, тому що багато робіт, вони дійсно потребують визначення якихось певних рамок. І способи контролю за її виконанням, і питання також охорони праці, тому що якщо там виготовляються певні меблі, то там повинно також бути додержання якихось принципів, правил. Згідно з законодавством, також статтею 125 Кодексу законів про працю врегульоване питання, що працівники, які використовують свої інструменти для потреб підприємства, установи, організації, але працюють на дому, вони також мають право на отримання компенсації за їх зношування чи амортизацію. Розмір і порядок виплати цієї компенсації також визначається роботодавцем за погодженням із працівником. Також... Ну, вибачте, у нас є питання ще від глядачів. Давайте подивимось на роботу у зв'язку з епідемією. Змушують брати відпустку за свій рахунок. Наскільки це законно, будь ласка? А щодо відпустки за свій рахунок, то я хочу сказати відразу, що це ваше право, а не обов'язок. Тому ви маєте право в першу чергу не погоджуватися на це. Тому що багато роботодавців, на жаль, на теперішній момент дійсно потребують економлення коштів, і таким чином вони роблять пропозицію своїм працівникам. Але все ж таки це є незаконне, і ви, якщо ви дійсно потребуєте цієї відпустки, ви можете написати таку заяву, але якщо ви не потребуєте цієї відпустки і бажаєте працювати надалі і отримувати заробітну платню, то не може роботодавець примусити вас піти у відпустку без збереження заробітної плати. Тому це незаконно, і все ж таки це за погодженням вас з вашим роботодавцем. А якщо роботодавець наполягає на тому, щоб все ж таки написати заяву за свій рахунок? Ви можете відмовитися. І він нічого не зможе зробити. Звільнити вам він вас не зможе, тому що це неможливо в тих умовах, якщо ви виконуєте свої трудові обов'язки. А договоритися з ним, домовитися, щось зробити, ви можете, але це ваше право. Тому не зволікайте і не йдіть на поводу у тих осіб, які примушують вас щось робити. На період карантину малий та середній бізнес вимушені простоювати. Чи отримують підприємці компенсацію, поки що невідомо. Директор маркетингової агенції Олександр Ухмановський вважає, що вони мають шанси отримати компенсацію за рішенням суду. Ми зв'язалися з Олександром Ухмановським телефоном і давайте послухаємо його коментар, будь ласка. Я не бачу зараз з дефіцитом бюджету ніяких можливостей, щоб держава змогла надати якусь допомогу, як, наприклад, в цілій низці закордонних держав, там вже пообіцяли льготні кредити, виплату допомоги, грошова допомога та інші заходи, які підтримують бізнес. В Україні таких грошей немає і не буде, тому малий середній бізнес може рахувати збитки та, ну, я вважаю, що немає ніяких можливостей отримати будь-яку компенсацію, то держава не буде це робити. Але я пропоную подумати підприємцям про можливість звернення до суду після закінчення карантину, тому що правові підстави для введення карантину дуже-дуже сумнівні та є в
мене таке перечуття, що багато бізнесів зможе спокійно визнати неправомірним дію держави відносно закриття бізнесу та якесь отримати відшкодування. Це був коментар Олександра Ухмановського. Євген, будь ласка, чи звертаються до вас підприємці з приводу обмеження їх прав на роботу? Якщо говорити про ті функції, які виконує саме система безоплатної правової допомоги, то це в першу чергу надання правової інформації і консультацій. Якщо говорити про підприємців як про окрему категорію, то система їх не визначає окремо саме як підприємців. Але, як і будь-який мешканець України, кожен особа-підприємець може звернутися за отриманням тих чи інших роз'яснень саме правового характеру і отримати кваліфіковану відповідь. Людмила, вам є що додати? Так, дійсно, в мене багато знайомих і друзів, які є фізичними особами-підприємцями. Вони звертаються з приводу оподаткування на час карантину, тому що багато людей не працюють, але не знають, що їм робити, тому що їм треба сплачувати податки, як вони розуміють, та сплачувати орендну плату відносно тих приміщень, в яких вони займаються підприємницькою діяльністю. І дійсно, ми надаємо онлайн-консультації. І щодо звільнення від оподаткування деяких форм підприємницької діяльності і самозайнятих, зокрема осіб, таких як адвокати та нотаріуси, від певних податків на час карантину. Тому дійсно така практика є, ми намагаємося спілкуватися щодня, заспокоювати людей, тому що наразі люди дуже хвилюються щодо свого майбутнього взагалі. А яким чином законодавством врегульовано права та обов'язки працівників і роботодавців на період карантину в час виплати заробітної плати і відпустки теж? Так, я хочу сказати, що дійсно за загальним правилом ту ситуацію, яка склалася наразі, ми можемо кваліфікувати як простій. Тому що за частиною 3 статті 113 Кодексу законів про працю, за час простою, коли виникла виробнича ситуація небезпечна для життя та здоров'я працівника або для людей, які його оточують, то необхідно зберігати заробітну платню за робітником на час цього простою в розмірі 2/3 його окладу ставки, яка зазначена між ним та роботодавцем. Закон 540, про який я вже говорила, він вніс також корективи до статті 113 Кодексу законів про працю. Зокрема, про початок простою, крім простою структурного підрозділу чи всього підприємства, працівник повинен повідомити власника або уповноважений ним орган, попередити його. І час простою не з вини працівника оплачується. Час простою з вини працівника, є певні ситуації, коли це також буває, він не оплачується. При виплаті зарплати працівникові за виконану роботу роботодавець має дотриматися також норм статті 115 Кодексу законів про працю. Зокрема, виплата заробітної плати не рідше 2 рази на місяць повинна відбуватися через проміжок часу, що не перевищує 16 календарних днів та не пізніше 7 днів після закінчення того терміну і періоду, за який здійснюється виплата. Також мені нерідко задають питання клієнти щодо того, має роботодавець, скажімо так, на теперішній час говорити про відпустки і говорити взагалі про відпустки різного плану. Моя позиція все ж таки, що особа повинна сама вирішувати, чи йти у відпустку оплачувану. Це ваша позиція як адвокат, так? Так, так, так. Чи йти у відпустку неоплачувану. Багато людей дійсно свою відпустку не вичерпували і вони мають право піти у відпустку щорічну, яку вони дійсно ще не відпочили і не пішли в неї. А щодо відпустки неоплачуваної, то це вже на розсуд самої людини. Якщо вона дійсно хоче побути вдома зі своїми рідними, то це її право, вона може написати заяву та отримати таку відпустку. Чи можуть батьки піти у відпустку із збереженням заробітної плати у разі з закриттям шкіл чи дитячих садочків? Питання також мені задають. Так, дійсно, на період карантину працівники можуть скористатися відпусткою і своїм правом на відпустку, що гарантовано статтею 2 Закону України про відпустки, яким визначено, що право на відпустку мають громадяни України, які перебувають у трудових відносинах з підприємствами, установами, організаціями, а також працюють за трудовим договором у фізичної особи. При цьому в даному випадку мова може йти і про кілька видів відпусток разом. Тобто фактично людина йде в одну відпустку, після цього може піти і в іншу відпустку.
Тому в даному випадку в мене є знайома дівчина, яка звернулася, вона є медичним працівником, їй повинна була бути надана відпустка, не хотіли, але все ж таки вона зробила так, як ми з нею домовилися, вона подала одну заяву, після цього подала іншу заяву, вона пішла в одну відпустку, після цього пішла в іншу відпустку. В неї є дитина і вона цим правом скоро сталася. Також є питання щодо надання відпустки без збереження заробітної плати для догляду за непрацездатними особами, за догляду за старенькими особами. Тобто особи, які працюють, дійсно можуть написати таку заяву, взяти відпустку, яка має бути 15 днів, можна її подовжувати. Ну, це питання вирішується з роботодавцем в кожному окремому порядку. Скажіть, будь ласка, які перспективи судових позовів щодо порушень прав громадян на час карантину, Євген? Однозначно варто зазначити про те, що за свої права треба боротися. Тобто, якщо ви знаєте і відчуваєте, що ваші права порушуються, варто принаймні звернутися за фаховою консультацією для того, щоб чітко зрозуміти, чи є тут порушення, і для себе з'ясувати, які є механізми захисту свого права. В зв'язку з цим, звичайно, в першу чергу звернутись, проконсультуватись, після цього приймати вже рішення щодо подальших своїх дій. Головне, щоб не втрачати таки свідомість, так, і не впадати у відчай. Так, звичайно, головне мати впевненість в тому, що справедливість є і за неї варто боротися. Скажіть, будь ласка, якщо виникає ситуація, яка потребує вже безпосередньо захисту прав та представництва інтересів, чи може клієнт звернутися за правовою допомогою, як це зробити? Попередньо ми вже проговорили про ті онлайн-інструменти, які сьогодні використовуються системою безоплатної правової допомоги. Однак, якщо все ж таки клієнт звернувся в приміщення відповідного центру, попри обмеження особистих прийомів, такий клієнт може залишити письмову заяву і відповідні документи, які до неї докладаються, в спеціальних скриньках, які зараз обладнані у всіх приміщеннях місцевих центрів та відповідно відділах бюро правової допомоги у районах нашої області. І безпосередньо після цього фахівець зможе опрацювати ці документи і працювати з цим клієнтом, вже безпосередньо надаючи фахову юридичну допомогу вже в захисті прав такого клієнта або представництві відповідно його інтересів. Якщо говорити про те, чи це можливо, звичайно, можливо, за умови, що клієнт підпадає під перелік пільгових категорій, визначених сьогодні законодавством, а саме Законом України про безоплатну правову допомогу. Людмила, скажіть, будь ласка, чи є сьогодні успішна практика захисту прав та законних інтересів клієнтів в умовах карантину? У нас дуже мало часу. Так, якщо можна, коротко. Дійсно, така практика є, і до мене звертаються особи, які потребують такої допомоги, зокрема щодо зупинення їх працівниками поліції, щодо складання протоколів про притягнення до адміністративної відповідальності постанов. Я вважаю в даному випадку, що завжди треба звертатися до адвоката і не, як говорить Євген, не опускати руки, тому що адвокат допоможе і в першу чергу в тому, що роз'яснить вам ваші права. Тому практика є, суди працюють, нічого не закрито. Ми на роботі онлайн постійно знаходимося, в робочий час можна звертатися і допомога завжди буде надана тим верствам населення, які дійсно потребують. Як щодо просвітництва, чи продовжується робота в цьому напрямку? Не залишаємо і цю роботу, попри ті обмеження, які існують сьогодні. В онлайн-форматі проводяться абсолютно різноманітні заходи. Це і вебінари, і онлайн-лекції, відеолекторії. Анонси про всі ці заходи обов'язково розміщуємо на своїй сторіночці офіційній у Фейсбуці, де можна побачити не лише наші заплановані заходи, але і заходи наших колег з усієї України. Зараз система працює дуже активно в цьому напрямку, і кожен знайде для себе обов'язково щось цікаве, що йому ближче і, звичайно, цікавіше. А яким чином можна дізнатись про наступний захід і чи можна запропонувати власну тему? Неодмінно. Пишете на офіційну сторіночку регіонального центру у Фейсбуці свої пропозиції, озвучуєте, які теми для вас є більш актуальними, цікавими. Наші фахівці все це опрацьовують і безпосередньо після цього ми вже готуємо ті заходи, які цікаві для конкретної цільової аудиторії. Тому, звичайно, слідкуйте за анонсами. Євген, Людмила, спасибі, що ви прийшли сьогодні до нас в студію. Ми працювали в прямому ефірі. Це була тема дня. Євген Мороховець і Людмила Долгова в нашій студії сьогодні гості. Ну, а якою буде наступна тема, підкаже наступний день. І наприкінці я пропоную ще раз переглянути відеоролик нашої сьогоднішньої теми. На все добре.
враховуючи встановлені урядом обмеження на період карантину, зокрема у пересуванні та спілкуванні з оточуючими, система надання безоплатної правової допомоги посилила роботу своїх дистанційних сервісів. Фахівці системи надання безоплатної правової допомоги із застосуванням інформаційних технологій надають правову допомогу, уникаючи прямих контактів з клієнтами через онлайн-консультування, відеозв'язок, телефонний зв'язок тощо. Тож, якими дистанційними інструментами ви можете скористатися для отримання правових послуг від системи надання безоплатної правової допомоги? По-перше, отримати правову консультацію телефоном за безкоштовним номером 0800 213 103. По-друге, скористатися правничою Вікіпедією Wikilegalaid. Також є можливість поставити запитання в месенджері офіційної Facebook-сторінки або написати на електронну пошту найближчого місцевого центру. Електронні адреси центрів можна знайти на офіційному сайті системи. Крім цього, ви можете ознайомитись з актуальними порадами та правовими консультаціями на телеграм-каналі «Безоплатна правова допомога».